На жаль, братце, попало в наш будинок. Що змогли, затушили, скільки було води. Психологічний удар був, що так, якось так сталося, просто захотілося розвернутися і поїхати, і не приїжджати більше. Скільки? 18 градусів, зараз 17-18. Нічого, краще збережемося. Надіюсь, до морозів це все доробимо. Отут був прильот з вікна, розбила повністю балкон. Тут була міна прилетіла, хлопці забетонували вже повністю. Це теж було вибито повністю. Вікно, стандартно. А коли буде холодно, невідомо як з газом, невідомо, чи ми зможемо цей газ пустити, навіть якщо війни буде. Тому що в нас відкриті вікна. Плануємо, якщо буде все дуже погано, то поставити тут булір'ян з виходом через вікно, трубу вже через вікно виставити і буде весь дим виходити. Вот у нас есть такой обогреватель. Он, конечно, не рассчитан на большие площади, но, в принципе, на одну комнату вот в нашей квартире стандартной его хватает. Но так как он работает от сети, то как раз-таки есть переживание, что в случае отключения электричества он, конечно, нам не поможет. Ищем дом по критериям отопления, чтобы это желательно был котел, который потреблять может, кроме газа или электрики, твердое топливо. Это либо дрова, либо брикеты. То есть в этом случае можно и сэкономить, и быть независимым от центрального отопления.